Дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Це 30 травня 1896 року. Це народні гуляння на честь коронації останнього російського імператора Миколи II на Ходинському полі у Москві. І це вихідний, народні забави, гуляння, безкоштовна їжа. І от, до речі, останнє, за свідченнями істориків, і стало причиною великої тисняви і загибелі більш ніж тисячі людей. У страшенній ейфорії, у страшенній тисняві. Кажуть, тоді молодий і недосвідчений ще цар дуже переживав і навіть хотів скасувати коронацію, але от придворні попередники, його батька, його відмовили, і далі пішло, як пішло. І у тому ж році молодий цар вже назвав можливості введення в Росії конституційного ладу безсмисленими мечтаннями. Навіщо така довга взагалі історична прелюдія зараз? Сьогодні у Російській Федерації офіційний вихідний 1 липня на честь останнього дня голосування за поправки до Конституції. Обнулення президентських термінів Путіна – це, кажуть, один з найголовніших приводів взагалі, початку взагалі цього всього дійства. Та? Звичайно, називають, що, умовно кажучи, сьогодні вихідний на честь коронації Володимира Путіна. Це такі заголовки з'являються у західній пресі. Звичайно, замість безкоштовної їжі і забав, послаблення карантину. Часткове послаблення карантину Україні, яка досі у світовій трійці лідерів антирейтингу розповсюдження COVID-19. Загалом на референдум виносяться поправки одразу 22 статей Конституції. Але проголосувати росіяни можуть або одразу за всі, або одразу проти всіх. Вибірковість неможлива навіть чисто технічно. Виходить, знаєте, як у старому пострадянському анекдоті, коли на референдум виносить одне просте запитання. Чи п'єте ви коньяк зранку? Ну, якось так. Вдумайтесь, взагалі, увесь пакет поправок, який подають мішком у бюлетень. Фактично мішком. Крім обнулення термінів, посилення впливу Кремля на уряд, суддів, недоторканність президента після відставки, обмеження дії міжнародного права на території Російської Федерації, Государственний совет, як такий собі альтернативний державний орган з Путіна і його найближчого оточення. Ну, а далі те, що сленгово прийнято називати скрепами. Та? Їм теж знайшлося місце у новій Конституції. Росія – спадкоємиця Радянського Союзу і защитників Отечества. А далі увага. Дивіться. Віра в Бога, патріотизм, я зараз зачитую, повага до старших, сімейні цінності, шлюб, союз чоловіка і жінки – все це скрижалями буде прописано у новій Конституції і контролюватиметься урядом, ну і, відповідно, правоохоронними органами. Так, ну, а тепер видихайте, далі такі маленькі дрібнички. Заборонять іноземне громадянство чиновникам всіх рівнів, щоб все, як кажуть, в сім'ю, все в родину, все в неньку. Зрозуміло, що жодної інтриги зараз немає і бути не могло. За останніми даними екзит-полів, 76% респондентів підтримали поправки. Найнижча явка у Москві і Санкт-Петербурзі. Проголосувати можна ледь не всюди, ледь не будь-як. І сьогодні, до речі, останній день. Хто боїться через пандемію прийти на виборчу дільницю, будь ласка, він може проголосувати на своєму підприємстві або навіть у своєму дворі. У Москві на деяких дільницях навіть робили спеціальні величезні дистанції, одноразові ручки були у кабінках, ну і там серйозні дотримання правил ковіду. Це порахуйте величезні гроші. Та? Хто на ти з інтернетом може проголосувати навіть онлайн? Навіть є і таке. Громадянка Росії в Ізраїлі, наприклад, Єль Ільїнський, проголосувала онлайн тричі. Двічі на дільниці у Хайфі, онлайн це було, і один раз у Тель-Авіві. Без проблем проголосувала її неповнолітня донька. Секретар ЦВК Російської Федерації, ну тепер, за її твердженнями, погрожує їй кримінальним провадженням. Якою Росія може стати завтра? Це тема окремої розмови, така собі футуристика і спостережень окремих. Про це не будемо зараз. Якою Росія є зараз? Якою вона реагує на все, що відбувається? Це цікаво. Давайте подивимося. Исходя из ответственности за свою родину, перед нынешним и будущими поколениями, сознавая себя частью мирового сообщества, принимаем Конституцию Российской Федерации. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Все у цьому дусі. Да? Хтось дуже щиро ідеологічно це вірить, ну а комусь просто дорожче комфорт і навіть інколи безпека. Враги, закон.
Старі дисиденти, гурт ДДТ, своєю піснею сказали ні референдум і правкам у Конституцію. Позором називає голосування за найвідоміший інтерв'єр Росії Юрій Дудь. Ну, а всі, хто прийшов під московський суд підтримати режисера Кирила Серебрнікова, театрального режисера російського, якому інкримінують, мовляв, шахрайство, вони одразу, як на одній з мезонсцен постановки Кирила Серебрнікова, перейшли на пікет проти поправок до Конституції. Ну, умом Росію не понять. Це, до речі, вираз класиків якраз приблизно часів Миколи II. Та, і вона зараз, як ніколи, не актуальна ця фраза. І велика прірва між різними росіянами. Між росіянами двох величезних оцих таборів, які зараз у ролику за Путіна і за підтримку референдума, і які зараз на пікетах, і які зараз намагаються докричатися до когось або до чогось, не знаю. Географію нам не змінити, маємо, що маємо, і треба просто спостерігати уважно і стежити, що буде далі. Тому що, щоб там не було, завжди так чи інакше воно обов'язково відгукнеться на нас. Бажано, щоб якомога менше. Тому треба спостерігати і холодним розумом аналізувати.